Мрія знайти свою родину. В Івано-Франківській громаді вдвічі збільшилась кількість кандидатів на усиновлення. У 2023 році стати прийомними батьками захотіли 20 сімей. Чи змінилася під час війни процедура усиновлення та скільки дітей чекають на люблячих маму і тата, розкаже Тетяна Дадак. Оксана Харитонова стала прийомною матір'ю 2 роки тому. Радіємо, дістали крила. Бо то наша мрія з чоловіком. Як то кажуть, світ перевернувся. Познайомилися ми з дитинкою рано. До обіду вже життя інакшого не було. Завершили всі справи, бо нас чекає дитина. Все. Важко було дочекатися забрати її до себе. Це практично одна дитина, яку ми бачили вживу. Бо решту ми бачили по фотографіях. То нам не підходило. А це ми побачили, ми зрозуміли, що наше. Над усиновленням дитини Оксана з чоловіком роздумували довго, але наважитись на такий рішучий крок змогли не одразу. Каже, сам процес тривав недовго. Документи залежать особисто від вас, як ви їх зашвидко зберете. Відповідно, потім формуються групи, курси, там теж мають бути відповідно. У нас це все в загальному зайняло. Документи довше, бо то робота, життя, не все встигаєш, так, теж там чекаєш довідку, але дуже швидко збираються, якщо так гарно постаратися, все вчасно. Довідку дуже швидко, а сам про це вже всиновлення, відколи ви знайшли дитину, плюс-мінус до 1,5 місяця. За даними Національної сервісної служби, в Україні понад 60 тисяч дітей позбавлені батьківської опіки. З них 9 тисяч додалися за час Великої війни. В Івано-Франківській громаді чекають на прийомних батьків 28 дітей. 4 мають інвалідність. Всі хочуть діток менших, дошкільного віку, а то і до 3 років. А у нас, на превеликий жаль, є дітки, які є старші і які з кожним роком втрачають можливість бути в сімейних формах виховання, особливо усиновленими. Та значно збільшилася кількість охочих взяти дитину. Впродовж минулих років у нас було 10-12 сімей, то у 2023 році є понад 20. Пригадую, наприклад, минулого року до нас переїхав кандидат в усиновлювачі, і він буквально до 4 місяців знайшов дитинку, познайомився, суд прийняв рішення про усиновлення, і вони вже щасливо проживають разом. Кожний випадок є індивідуальний. Якщо людина пройшла навчання, ми надали висновок про те, що вони можуть бути кандидатами в усиновлювачі, і тоді дорога відкрита до всіх дітей, які є по Україні. Під час війни умови і процедура не змінилися, так як і перелік документів. Єдине, наразі не можуть усиновити дитину іноземці та громадяни України, які перебувають за кордоном. Заявку на усиновлення можна подати навіть дистанційно. Така онлайн-послуга стала доступною у додатку «Дія» у вересні цього року.